проект «Супермама». Раз, два, три. Тут щотижня четверо матусь змагаються за звання найкращої. Я вважаю себе супермамою, бо так сказала моя донечка. Цього тижня поборються мами з Києва. Знайомтеся. Щедра мама Карина. Я дівчинка-запальничка. Яка готова ділитися зі світом не лише своєю енергією. Я сурогатна мама. Я дала життя 5 діткам. І своїх дітей вчить, що саме щедрість – запорука успіху. Я привчаю дитину ділитися з усіма. Тоді до тебе тягнутимуться люди. Мама в кайф Настя, яка сама бере від життя максимум. Якщо щось хочеться, то треба робити тут і зараз. І своїм дітям дозволяє все. Газовані напої, чіпси, сухарики. Я даю дитині зрозуміти, яке життя. Мама на стилі Ханна. Я працюю стилістом, дизайнером. Яка турбується про гарний вигляд всієї родини. Ми з донькою ходимо до спортивного залу шліфувати фігури. Чоловік займається дідок, синочки, також дідоїсти. Я показую дітям, що життя в гармонії – це щоденна праця над собою. Мама на валізах Юля. Я за останні 4 роки була у 40 країнах, я дуже люблю подорожувати. Яка увесь світ кладе до ніг своєї доньки. Айді була вже в 10 країнах. Дитина розвивається в подорожах за 2 тижні, як за 3 місяці. Протягом тижня матусі ходитимуть одна до одної в гості. Як вам, дівчата? Мені жутко. І поставлять від 0 до 10 балів у 3 категоріях. Хазяйновитість. Тут задрипанка живе. Фу. Там ту генералку не робили вже місяців 5. Самореалізація. Я фешн-стиліст. Почуваюся повією. Отак? Та виховання дітей. Моя донька в свої 3 роки пробувала вино, пиво. То чому тут 4 коктейлі? Треба було дитині 5 теж робити? Мама геть здуріла. Усі крапки над «і» розставить фінал. Невоспитана хамка. У тебе дуже маленький мозок. Я не бачу у цьому проблеми. А Дмитро Карпачов дасть свої 10 балів найдостойнішій. Вам байдуже, що буде з вашою дитиною. А так точно не має бути. Світ перевернувся. Слів немає. Першу тусовку потенційних суперматусь відкриває мама в кайф Настя, яка готова насолоджуватися кожною миттю. А от друга учасниця, мама на валізах Юля, прибуває просто з корабля на бал. Вітаю. Привіт. Я в шоці, що це за валіза? Я тільки з Берліну, одразу сюди. Ох, як же вона хоче супермамою стати? Навіть додому не заїхала, одразу на зйомки. Що, навіть душ не прийняла? Мене звати Анастасія, мені 27, я заміжня. Мене звати Юля, мені 33 роки. У мене є донька, їй 2,5 роки, Хайді. Цікаве ім'я. Як понизивають, не розбереш, чи собачку на майданчику покликали, чи дитину.
Мій чоловік іноземець, тому ми живемо на 4 країни. Це Берлін, Будапешт, Маврикій і Україна. Мій чоловік з острову Маврикій. У нас є своя віла. Якщо чесно, я навіть не знаю, що таке Маврикій. Це як Мальдіви, Сейшели. Тут все зрозуміло, Настя мало подорожує, тому і не чула про Маврикій. За останні 5 років я побувала у 40 країнах. Нічого собі. Так, останній раз ми були у Лапландії, ми поїхали туди на Різдво. Скільки коштувала поїздка в Лапландію? 5 тисяч вийшло на 2-3 дні. Євро? Так. Це типу відсвяткував Різдво і потім цілий рік з голою дупою живеш, чи що? Чудовий відпочинок. Донька була у 10 країнах за свої 2,5 роки. Чоловік вважає, що треба давати саме найкраще. У неї є плаття Гуччі, сережки з діамантами, Картьє. Браслет коштував там десь до 1000 євро. Це така супер лайтова дешева модель, яка підходить дитині. Тю, такий дешевий, всього 1000 євро. Треба було відразу 2 брати. Що вони так на доньці економлять? Картьє в 2 роки. Треба вже починати, щоб на трошки менше вона не погоджувалась. А. Дитина в 2 роки не зрозуміє, що це там якийсь супер-пупер Cartier Gucci, чи це за 10 гривень той браслетик. Про статки ваші я зрозуміла. Розкажи про свої методи виховання. Моїй дитині можна практично все, що їй не нашкодить. Розуміє вона 3 мови, тому що зі мною вона розмовляє на українській мові, тато з нею спілкується французькою, а між собою втрьох ми спілкуємося на англійській мові. Вона полілінг. Дуже хочеться побачити вже, що там за полілінг. В 2 роки діти говорять «мама», «тато», «дай», «ні». Ну, може, тільки оце на 3 мовах і каже. А ти яка мама? У мене 2 донечки. Старшу звати Варвара, їй 6 років, і меншу звати Віра, їй 5 місяців. Я мама в насолоду. Я вважаю, що потрібно давати дитині незабутні враження просто від того, що я зараз. Я можу дати дитині газовані напої або фастфуд. Це для дитини емоція. І вона це запам'ятає. Що вона запам'ятає? Жир? Холестерин? Які принесли їй емоцію. Мама. Вони просто принесли їй емоцію. Мама. Оце прикольно. А я з того, щоб тебе дитина в 2,5 роки вже була в 10 країнах, і вона за тобою як валізка маленька. Це прикольне, так? Якщо Настя не може цього дати, у неї така реакція. А що може дати своїй доньці Настя? У мене наркотики в вільному доступі. От такої. Хочете спробувати? Та яка таємниця Насті ще більше шокує суперниць? Дивіться вже за кілька хвилин. Його посадили? Перше запитання. Я нікому не розповіла про це. Навіть мама про це не знає. Ось вам і скрилася реальна насолода. Це просто якесь жахіття. Ким ти працюєш? Я інфопродюсер в Інстаграмі, продюсую блогерів і експертів. Я вважаю, що жінка має бути реалізована. У мене навпаки. Я ще з юності думала про те, як прожити і не працювати. І я знайшла вихід з цієї ситуації. Я вже 6-й рік в декреті. Родину забезпечує чоловік. За 6 років, я думаю, можна деградувати. Це реально засмоктує. А чи не засліпить конкуренток своєю появою третя учасниця – щедра мама Карина? О, вау! О, вау! Якась гейша до нас прийшла. Це крінж, чесно. Червона сукня атласна, яка більш на ночнушку схожа. Це реально антитренд. Привіт. Привіт. Мене звати Карина, мені 33 роки. Вона такого ж віку, як і я, оце її життя потріпало. Карина, ви така яскрава, цікава. Червоний колір – це для мене любов, краса та секс. У мене було червоне весілля, червона ванна у мене, червона машина. У мене мрія – червоний унітаз, і він у мене вдома є. Ну, мріяти про червоний унітаз – це дуже дивно. У мене є чудовий чоловік, 2 діток, Платон, рік і 2 місяці, і Кароліна, 9 років. І ще в мене є 3 діток, яким я подарувала життя в безплідній парі. Була сурогатною мамою. Я в шоці. Ти інкубатор? Я чула про це багато, але бачила реально тільки в фільмах, що існують сурогатні мами. Тобто це робота? Сурогатна мама, так?
Була, а зараз я працюю агенткою з добору сурогатних мам. Ти поставляєш жінок до пар, щоб вони для них народжували? Я їм допомагаю знайти програму. Мамка – сутіньор. Грубо кажучи, ви заробляєте на народженні дітей? Так, так. Я ж супермама. Супермама, яка заробляє на народженні дітей? Зрозуміло. Я не розумію, як можна віддати свою дитину, яку ти 9 місяців носила під серцем. Розкажи про своїх дітей, як ти їх виховуєш. У мене діти дуже слухняні. Я просто дитині скажу, це не можна. Мене дитина слухає. Чого я не люблю, це жадібних людей. І я вчу Кароліну постійно, щоб вона ділилася. Якщо у моєї дитини один сирок, я скажу їй спочатку, нехай подружка з'їсть, а потім ми тобі купимо. Ти вважаєш, що це здорова, нормальна позиція, і вона не вплине потім, коли вона виросте? Ні, я не думаю. Я так зрозуміла, що Юля жадібна. Отже, це не моя людина. Я її тоді не сприймаю. А чи виявиться своєю серед суперниць остання учасниця? Мама на стилі Ханна. Добрий день. Привіт. Привіт. Мене звати Ханна. Я працювала моделлю. Зараз я працюю стилістом. Провожу фотосесії, допомагаю в позуванні. Скільки років? Скільки років, не скажу. Вона така кокетка, так роблять дівчата у 20 років. Трошки вона загубилася. Де її вікова категорія? Скажу, скільки років моїм дітям? У мене троє. Поліна 17 років, Богдану Гліпу, вони двійнята, 12 років. Вау, дуже добре виглядаєте. Для мами 17-річної доньки. А обличчя оперувала? Ні. Ну я не вірю. Вилиці отакі, як у качка. Секрет того, як я виглядаю, це спорт, правильне харчування. Ви зараз займаєтесь спортом? Так, не видно. Ні, чесно. Той, хто захоплюється спортом, складочок, нічого такого немає. Де? Ось і ось. Я не хочу про ваші складочки. Каріна – це якась бестія. Одним словом, жах. Я привчаю свою донечку до жіночності, тому що мама для доньки – це найкращий приклад. Хлопці мої також з задоволенням відвідують тренування з батьком, щоб мої хлопці виросли мужніми, красивими, сильними чоловіками, як мій коханий. Вона така манерна, розмовляє з придиханням, ну прям кішечка-кішечка. Я у себе на першому місці, тому що можна виховувати, казати «ну-ну, так не можна», але треба виховувати себе, і тоді діти будуть це все бачити, і вони будуть такими, як ти. Та чи правду каже Ханна матусям? Я щось не розумію, де твої діти? Ми побачимо їх. Що приховує Ханна? Дивіться вже в наступному випуску. Незрозуміло, нащо нам брехати. Дівчата, я вас послухала і зрозуміла, що конкуренток тут у мене немає. 100%. Я люблю добиватися завжди свого. Одна баба-яга, не вистачає тільки мітли. Друга – ніякої харізми. А третя – пацанка, яка наче їхала десь там на маршрутці. У мене не тільки найкраща фігура, але я найкраща мама. Хто насправді виявиться кращою з кращих, покаже фінал. А просто зараз у гру вступає мама в кайф Настя. Мене звати Анастасія, мені 27 років, я заміжня. У мене двоє дітей, донька Варвара 6 років та донька Віра 5 місяців. Я мама в насолоду і вчу своїх дітей кайфувати від життя тут і зараз. Якщо щось хочеться, то треба робити. Смачного! Я обожнюю проводити час з дітьми і багато уваги приділяю їх розвитку. Моя донька вже знає вірші Лесі Українки, Тараса Григоровича Шевченка, Максима Рильського. Ми їх вчимо для того, щоб вона розвивала свою пам'ять. Садок вишневий коло хати, хрущі на двошньому ходуть. Бугатарі з плугами йдуть.
Я супермама, бо насолоджуюсь своїм материнством та вчу дітей головному – проживати кожен день в кайф. Наскільки кайфове життя у Насті, перевірить суворий мамконтроль. Конкурентки вже у передмісті Києва, де мешкає родина. Нічого цікавого від Насті я не очікую, тому що вона мама-квочка. Привіт! Вітаю вас, дівчатка! Сьогодні у нас буде міні-гавайська вечірочка. Нічого собі! Дякую. Сядь, це можна! Молодець, відразу зажигать. Взагалі, мій девіз по життю – отримувати задоволення. І вас прошу зараз розслабитись, отримати задоволення від цього дня. А можна це зняти? Бо таке відчуття, що я пам'ятник, і на мене повісили, як на пам'ятник якийсь. Вона ніколи не була на якихось тусах чи від вечірках, не розумію. Скажи, будь ласка, це твоя квартира? Ні, ми з чоловіком орендуємо десь вже 2 роки. У квартирі 56 квадратів, є дитяча кімната, наша спальня. Нормальна квартира, простора, світла. Дівчатка, роздягайтесь, запрошую вас на кухню, там вас чекає ще один маленький сюрприз. Como Kids – щасливий сир для дітей. Кухня така замаленька. Чиста, не жирна. Мені коктейлі цікаві. Алкогольні? Це текіла Sunrise. Гавайська вечірка все-таки. То вечірка! А не ранок. Не хочеш, коріш, не пий. Але це була така недогавайська вечірка. Можна було трохи більше постаратися прикрасити або замовити якихось танцюристів. Єм-єм-єм-єм! Взагалі, я зранку ніколи не пила, але за етикетом відмовляти невічливо. Я мама в декреті вже в 6-й рік, я кайфую від того, що я в декреті. У мене ще з років 10 було запитання таке, як прожити і не працювати. Я знайшла реально ідеальний вихід – знайти нормального чоловіка і народити йому дитину. Для мене такий культурний шок. Хіба це нормально сидіти вдома? Ну, я не бачу в цьому сенсу тупо заганяти себе на якійсь роботі. Не треба заганяти, є дуже різні роботи. Чому вона не може знайти роботу, щоб від роботи вона кайфувала? Хто ти за освітою? Я навчалась в Національному транспортному університеті. Я агент з організації туризму. Не пішла працювати в туризм, тому що я народила доньку на 3-му курсі університету. Почався мій декрет. Чоловік працює на будівництві, заробляє достатньо. Приблизно 50 тисяч гривень на місяць, але це може бути 100 тисяч, це може бути там 20 тисяч. Дивлячись, скільки в нього об'єктів. У нас з чоловіком спільні картки, і якщо мені потрібно, я можу взяти і все. У нас немає такої сильної прив'язаності до грошей. Якщо це зараз потрібно, це йде і купується. На початку війни ми взяли кошти в кредит для того, щоб відкрити СТО. Але цей бізнес прогорів, борги залишились. Навіть це не заважає нам реально кайфувати від життя. Типу, я захотіла на Новий рік татуху, і чоловік мені її подарував. Вона велика, вона ось така. І так само чоловік. Мої тату і чоловіка разом обійшлись десь 1030. Дитяча позиція. Я хочу тут і зараз, і мені це треба. А яким подарункам надає перевагу Юля? Ти обслуговувала їхній столик? Да. І він купив мені новий айфон. Ну як це, задурно? Просто так? Да, буває. Я тебе навчу, що треба робити. Цей секрет Юля відкриє в наступних випусках. У тебе реально кредити, у тебе 5 місяців дитина. Ти не знаєш, завтра твій чоловік заробить 20 тисяч або ноль. Тату могло б почекати. Ну, а що значить, якщо є борги, забитись в куточок? Ну, дівчат, ну серйозно, камон! Ти маєш їх закрити. Скільки залишилось ще сплатити по кредитам? 30 тисяч. Якби на татуювання, кредиту б не було. Мені потрібно відкладати мрію, відкладати життя на завтра через те, що в мене є якийсь борг. Ну, так як ти вдома сидиш з дітьми, я думаю, що ти суперхазяйка. У квартирі часто прибираєш? Генеральне прибирання, видроїти десь з-під кухні і тому подібне, це… Тільки перед супермамою. Юль, це раз в тиждень, у мене 5-місячна донька, а пилосос кожні 3 дні.
Чоловік теж допомагає. Чи може сам унітаз помить? Ідеальний чоловік. І прибирає, і гроші приносить. Це просто мрія. Вона просто сіла йому на голову, могла б хоча б прибирання на чоловіка не вішати. Що готуєш, кожного дня чи на декілька днів? Буває таке, що на декілька днів, ну, той же суп якийсь там чи плов, але сніданки я готую кожного дня. Вранці в нас каші, обід – це пюрешечка з сосісочкою чи з котлеткою. Сосісочкою. Так, сосісочкою. Моя дитина пробувала вже газовані напої, чіпси, сухарики, фастфуд. Я стараюсь реально не відмовляти малію на солоді. Вона цим шкодить. Це така ведмежа послуга, реально. Ну, це не норма. Ти думаєш, твоя донька, вона в 16, потім десь за гаражами біля школи, вона цього не зробить? 6 – це маленька дитина. І ти її контролюєш, це ти її купуєш. Анастасія має досить викривлене уявлення про насолоду. Споживання фастфуду і шкідливої їжі – це, скоріш, про недбальство батьків, а не про радість дитини. Адже в такому віці у малечі, навпаки, варто розвивати корисні харчові звички. Анастасія ж переконана, що робить доньку щасливою, бо дає їй спробувати чипси і газовану воду. Такий світогляд матусі може свідчити про відсутність позитивного досвіду в її житті, де щастя можна було отримати від емоцій, почуттів та інших нематеріальних речей. Дівчата, я вас ще більше здивую. Моя донька в свої 3 роки пробувала... Пробувала? Так. Одну тягу зробила. 3 роки? 3 роки, так. У мене немає слів. І вона розказувала це все, типу, нормально, з посмішкою. Ну, типу, там нічого такого не сталося. Як ти їй дала спробувати? Вона сама його взяла. Після цього прибігла до мене і сказала, що «Мам, я там попробувала, я закашлялась». Я в неї відразу запитала, тобі сподобалось? Оце твоя перша реакція? Так. Вона мені відразу відповіла, що ні, мама, мені не сподобалось. Я кажу, ти розумієш, чому не варто це робити? Вона сказала, так, бо це погано. Я не розумію, чому так обурюватись? Це могло статись з кожним. Якщо ти куриш, ховай. Ховатися від дитини з цигарками немає жодного сенсу, адже діти дуже уважні до батьків і помічають найменші дрібниці. А конспірація дорослих може викликати у малечі обурення та недовіру. Проте це не означає, що можна залишати дитину без нагляду з забороненими предметами. Такі речі краще прибирати з видних місць. Однак в ситуації Насті не так страшно те, що сталося з дитиною, як те, що матуся не бачить у цьому жодної проблеми. Моя дитина за свої 6 років пробувала і вино, і горілку, і пиво. Настя, я не знаю, ти це все серйозно? Так, я кажу, серйозно? Я все рівно думаю, що це не може такого бути. Мама геть здуріла. Взагалі. То чому тоді 4 коктейлі? Треба було дитині 5 теж зробити. Вона вже і пила, і курила. Так і хто вам каже, що вона п'є? Пальчик в чарочку – це не пити. Навіть мінімальна доза алкоголю для дитини може бути літальною. Це її ніяк не засмучує, ні. Я в шоці. Я вже 3 рази сказала, що в шоці. Ти ж мама. Це ж не... Ти така світла. І що ти робиш? Я даю курю дитині зрозуміти, так, яке життя. У 6 років ще зарано показувати, яке життя. Якщо вже дитина у такому віці і алкоголь куштувала, що далі буде? Наркотики? Аби матусі трохи уговталися від почутого, Настя пропонує їм присісти у кімнаті. Це наша спальня з чоловіком та маленькою донечки. У тебе тут так багато картин? Все, що ви бачите, це мої роботи. Я вишиваю бісером, викладаю алмазною мозаїкою і малюю картини по номерам. Такі картини мені не подобаються, не стильні, все воно неумісне. Для мене це, от коли сидиш і оце кожну вимальовуєш і думаєш, скільки б ти за цей час могла б грошей заробити, а тупо марнуєш цей час в нікуди. То воно гарна справа для людей похилого віку. Мені це приносить задоволення. Хочете спробувати? Це алмазна мозаїка, ось такий буде результат. Ні, навіть не маю такого бажання, ні, у мене немає на це терпіння. Що це за секс? Нічого собі, який у тебе малюнок буде.
Сидіти тицяти бубочки в голого мужика? Коли я чоловік? Може, і сексу бракує? І як часто у тебе секс з чоловіком? 2-3 рази на тиждень ми примудрявимось. Це щось, ви вже зовсім старі люди. Нічого собі, я уявляю, скільки у тебе за день. У мене з цим все нормально. Маю сумніви, що у Хани більше. Ханочка, я потім запитаю у твого чоловіка, скільки у вас разів на тиждень секс. То які ж стосунки з чоловіком у Ханни? Його мама вирішила, що я не маю права бути з ним наодинці. Ми розмовляли і навіть посварились. І він не зміг переконати свою маму. До чого дійшло протистояння свекрухи та невістки? Дивіться в наступній програмі. Яке може бути продовження, я не знаю. Оце так, бабуся. А взагалі любиш секс? Взагалі був період такий, ну, типу, в моєму житті, коли мене прям кришу зносило від сексу. Ти ще німфоманка? Можна і так назвати, мені реально хотілося постійно. На зарі моєї юності, як тільки дорвалася до сексу, то не могла зупинитися. Це вже зараз, діти, побут, то я заспокоїлася. У мене за мої 27 років було 7 чоловіків, 7 відносин. Ти як Білосніжка, наче в тебе 7 гномів було. Ні, ну не були гномами, але так, було 7 чоловіків. Гіганта. Спритна дівчинка. Більш довгих відносин у мене було 3. Перші довгі відносини були з колишнім чоловіком. Ми разом були 2,5 роки. Коли ми познайомились, мені було 20 років, йому 35. Ми познайомились на автовиставці. Він такий з ніг до голови клац, вниз такий, ну типу, піде. Дорослий чоловік, розуміє, що він хоче від життя. Він працював, ну типу, кур'єр, супервайзер. Власного житла в нього не було, він орендував квартиру. Я закохалась. На 4-й день після знайомства ми з'їхались. Завагітніла я через півроку стосунків. Одружились ми на 5-му місяці вагітності. Я була задоволена цими стосунками, але, на жаль, моєму чоловіку ми чогось не вистачало. Він почав припадати по ночам. Ти подумала, що він тебе зраджує? В один прекрасний момент я дізналася, що це було так. Я побачила в його телефоні просто фото всього цього процесу, як вони разом. Вони кохались? Всі подробиці, так. Він хворий на голову, якщо він це все знімав. Дізнатися – це одне, але побачити таке – це шок. Це реально було відчуття, що ніж в спину, і в тебе просто тупо витерли ноги. Вибачався, місяць на колінах повзав, що я більше так не буду і тому подібне, але варто мені було на 2 дні поїхати до мами. Ну, знову, ну подивися телефон. І я просто бачу фотки нові за тупо ті 2 дні, коли мене не було. Я знайшла в собі сили піти. Це було дуже складно, тому що я дуже любила цю людину. Я не знала, як жити далі з 8-місячною дитиною на руках. Ми з малою переїхали до моєї мами. Це дякувати Богу, що в мене така мама, яка мене реально підтримує. Чоловік намагався мене повернути, і дзвонив, і писав, і приїжджав. Але коли доньці був 1 рік і місяць, я подала позов до суду про те, щоб нас розлучили, і про призначення аліментів, яких я по сей день не бачила. А він спілкується з донькою? Він приїжджав на її день народження, щось дарував і просто їхав. Він міг навіть не зателефонувати жодного разу за рік. Лісом йому дорога. Майже рік після того, як я від нього пішла, я зустріла хлопця. Вірніше, навіть не те, що зустріла, це мій старий знайомий був. Ми давно спілкувалися, ми подобались один одному. Йому було на той момент 27 років, а мені було 23 роки. Працював на СТО. Так вийшло, що він запросив поїхати на море компанією разом з донькою. Ми, в принципі, вже компанією їздили на море разом, ще до першого чоловіка. Мама мені дала трішки фінансів, щоб ми з малою поїхали, тому що я на той час не могла фізично працювати. Там, на морі, ми почали вже зустрічатись. Там я спробувала перший раз наркотики. Я в шоці. Цей хлопець тобі запропонував? Так. І що, він був наркоман? Як виявилось, так. Я раніше не знала, що він цим займався. Мені просто слів забракло. Як можна з маленькою дитиною спробувати наркотики?
Настя, а чим ти думала? Ти мати. Можливо, я хотіла цим втікти від тієї реальності, в якої я була після розлучення. Якось і не помітила, що мене просто в це втягли. А ти вже й надалі вживала наркотики? Так, вже коли повернули з моря, ми з ним почали жити разом на орендованій квартирі. Та тікати треба від такого чоловіка. А вона ще з донькою стала з ним жити. Це просто жах. У мене наркотики були в вільному доступі. Безкоштовно. Він що, був наркобарон? Ні, він не наркобарон, але його друзі тримали бізнес, пов'язаний з наркотиками, і він міг отримувати все, що він хотів. Як довго ти вживала? Півроку прям зовсім дуже сильно. Клепки в голові геть немає. А чи вдається керувати своїм життям Карині? Я вживала таблетки у дуже великих дозах. Інші подробиці свого бурхливого життя Карина розкаже в наступних випусках. Прутень у такий африканський. Ну я що баби до сих пор на це погоджуються. Коли ти вживала наркотик, то дитина де була? Мала була завжди поруч зі мною. Малі вже було 2 роки. Сам процес вона не бачила жодного разу, тому що, ну, хоч і наркотики, але трохи клепка в голові була. Були такі моменти, що я могла вранці і піти з малою на майданчик. Що у людини в голові, ну, коли ти мама? Це реально, це було дуже страшно. І коли ти там хлопець свариться на малу, закриває її у ванні, просто там через те, що вона плакати почала. А я сижу і розумію, що так робити не можна, але при цьому я не ділаю. Тому що ти не в цій реальності. Ось вам і скрилася реальна насолода. Це просто якесь жахіття. Мене спасло в той момент, що хазяйка квартири, в якій ми жили, вона її вирішила продати, і нам прийшлося з'їжджати. І ми вернулися до моєї мами. Там уже мама, там уже так не уже набагато реже, набагато менше. І звісно, щоб мама нічого не помітила. І якось я вже почала приходити до статтями. Я почала розуміти, що Настя, куди ти залізла? Але вибратись це було досить складно. І йому кажу, ну, не треба. Йому все добре, все ок. І на цій почві у нас були дуже багато скандалів. Ну, там вже було все потеряно. І тупо виставила його за двері. Бувало таке, що там раз в місяць я ще могла... Загалом, скажімо так, це зайняло в мене 2 роки життя. Моя мама дізналась про наркотики вже після того, як я перестала їх приймати. Я не очікувала, що у тебе така історія, але добре, що ти вийшла з неї. Мені дуже сильно соромно за цей період. Дуже соромно. Якби можна було відмотати час назад, я б ніколи в житті навіть не доторкнулася до наркотиків. Це дно. Дівчата, остаточно я позбулася залежності завдяки моєму нинішньому чоловікові Петру. Через 1.5 роки після того, як ми розійшлись з тим хлопцем, я зустріла свого чоловіка. Коли ми познайомилися, мені було 25 років, а йому було 36. До знайомства зі мною Петро 3 роки вже як був розлучений, і в нього не було дітей. Я почала підпрацьовувати в продуктовому магазині. Я працювала на нічній, він в 10-11 вечора заїхав за цигарками. Потім такий підходить на касу і такий запитує, небось заміжня така гарна. Я, які заміжня? Ніяких заміжня, кілець нема. Він такий, так а що тебе забрати? Я така, а ти спробуй. А сама сижу і думаю, нічого собі, заявка на перемогу. З ним коли спілкувалися, він розповів про те, що в нього алергія на наркотики. Він не сприймає нормально, адекватно людей, які їх вживають. І в день нашого знайомства я назавжди зав'язала з наркотиками. Ми разом 2.5 роки, з них 2 роки 5 місяців ми мешкаємо в цій квартирі разом. Чоловікові я розповіла про свою залежність десь через рік. І він був здивований, тому що ну, я не виглядала як людина, яка могла там вживати наркотики. Петро для мене став моєю підтримкою, моєю опорою. Він став реально для мене ну, світом. Я виросла за цей час, і я знаю, що я не повернусь в жодному випадку. З розповіді Анастасії зрозуміло, що жінка припинила вживати наркотичні речовини самостійно, без сторонньої допомоги. Та не можна стверджувати, що залежність мине назавжди. Людина входить в стан ремісії, і скільки це триватиме, залежить лише від неї самої.
Варто знати, що залежній поведінці можуть передувати особисті психологічні проблеми та травми минулого. І їх слід пропрацювати з психотерапевтом, який спеціалізується на питаннях залежності, навіть якщо людина багато років у ремісії. А як твій чоловік відноситься до твоєї старшої дочки? В нас немає розділу на старша, менша дочка. Ну, скажімо так, вони обидві його доньки. Через рік вона сама підійшла до нього і сказала: «Тату, я хочу бути Петрівна». Це для нього був прям нарешті, він аж заплакав. Він показав, що таке, ну, типу, справжній батько, показав любов батьківську. І ми хочемо подати на позбавлення батьківських прав мого колишнього чоловіка, щоб вона стала офіційною донькою Петра. Ми сьогодні з твоїми дітьми познайомимося, дуже хочеться вже побачити їх. Так, звісно, донечка чекає на нас в сусідній кімнаті. Світла кімната, затишна, іграшок багато. Привіт. Привіт! Дівчата, це моя донечка Варюша, їй 6 років. Така красива, така світла. Для мене дуже важливий розвиток. Насамперед старшої донечки, ми з нею в останні 2 роки займаємось тим, що ми вивчаємо вірші. Це дуже-дуже гарно тренує пам'ять. Ми домовились, якщо ти хочеш гратися в телефоні, ми з тобою вчимо вірші. Дось, розкажеш нам якийсь віршик? Як груди поховати мене на могилі, серед степу широкого на країні милі, щоб було на широку полі і Дніпро кроче. Було видно, було чути, як рева ревучи. Клас! Супер! Молодець! Молодець! Це мамі плюсик. Молодець. А буковки ти вмієш писати? Трошки, деякі букви я вже пишу. Це в нас яка буква? Ю. Молодець. Щука? Щ. Це ти сама знаєш. Легкий знак. Молодець. А це яка буква? Я. Молодець, Киці. А рахуєш? Почти вже до 100 рахую. Ой, так що ж ти будеш в першому класі робити? 5 плюс 5 буде 10. А 2 плюс 2? 4. А 1 плюс 3? 3 і 1. 4. Клас, молодець. Дівчинка для свого віку розвинена на всі 100. Варвара, а на які гуртки ти ходиш? На танці. А може ти на шпагат вмієш сідати? Покажеш? Так. Нічого собі! А цьому вона навчилася, щоб ви розуміли, сьогодні. Сьогодні? Сьогодні, так. Це в нас дебют. Ти дуже стипна. Вона суперкомунікабельна, вона йде на контакт, тобто дитина відкрита. Я вважаю себе супермамою, бо так сказала моя донечка. Так? Хоч я дозволяю їм насолоджуватись життям, але я буваю суворою мамою. Варвара знає, що якщо вона розкидає іграшки, але потім їх не прибирає на місце, то я можу просто тупо підійти, взяти цю іграшку і куди? На смітник. Де? Для того, щоб вона зрозуміла, що це її річ, вона має її цінувати і, ну, вона має її прибрати. Чекай, це, ну, іграшки для дитини, це її найголовніше, що в неї є. І ти береш і просто травмуєш її. Я жодної іграшки не викинула. Я їх просто ховаю від неї. Ідея хороша, то, що ти хочеш привчити до порядку, але метод не сам дуже. Метод трішки треба буде. Тому що ти її вже обманюєш. Погрози, крики, нотації та викидання іграшок – недієві, але дуже травмуючі методи. Все, що дитина через них засвоїть, що батьки несправедливі, а прибирання – ненависний процес. Як варто робити? Обрати конкретний час, вигадати цікаву гру, можливо, костюми чи реквізит, та влаштувати, скажімо, космічне прибирання. Коли малеча отримає позитивні емоції, вона не чинить супротив, а корисна звичка тим часом напрацьовується. Але це не відбувається за один раз, тож варто набратися терпіння. Було дуже багато помилок зроблено. В той період, коли потрібно було скласти такі взаємовідносини довірливі, цей період був впущений через мої помилки. Десь приблизно з років 2 я могла дати їй по жопі. Момент з тим, що я могла дати їй по жопі, почався з періоду мого вживання.
Частіше за все це було за реально сльози, які були не по темі. Це все підкріплювалось фразою, що було за що плакати. Тобто ти била просто тому, що вона плакала? Так, це були емоції, які маніпулювали. У 2-3-4 роки вони не вміють маніпулювати. Вона так висловлює свої емоції. Це її реакція на те, що вона там хоче показати мамі. А мама у цей момент ще й кричить, ще й свариться, ще й може й вдарити. І зараз нам потрібно наразі заново відбудовувати всю систему довіри, тому що бувають такі моменти, що вона боїться там щось сказати, ну, правду, що вона зробила, тому що там думає, що я можу там крикнути, зірватись. Боляче, що вона не ділиться зі мною, хоча я її постійно прошу: «Кицюнечка, розповідай мені, доть, що сталося?» А вона просто стоїть, вона тримає це в собі. За останні 2,5 роки вона отримувала по сраці десь, можливо, рази 2. Це були легенькі хлопки, реально ось так. Але це реально для того, щоб привернути її увагу до себе, щоб вона почула те, що я їй кажу. Я не розумію, що таке ляскання. Є таке вдарити дитину чи не бити дитину. Мамуль, ау? Можна я дещо скажу? Що? Ти просто рукою мене вдарила по щоці. Це було не злегка. Ну, це було дуже больно. Це приниження. Так, приниження. І воно нічого не дає. Звісно, мама вчинила вкрай неекологічно. Усе, що засвоїла дівчинка, це те, що якщо мама мене б'є, значить я погана, нічого не варте і я на це заслуговую. Усі ці аспекти в майбутньому можуть формувати травмовану співзалежну особистість з купою психологічних проблем. Наразі Варвара не може зрозуміти, що вся провина лежить на її матері, а сама дівчинка зовсім невинна. І тут може допомогти лише дитячий психолог. А де твоя друга дитина? Вони з бабусею були на прогулянці, і зараз принесу її, познайомлю вас. Ну що, Варвара, розкажи нам, а як зараз мама тебе б'є? Не дуже сильно, але вона легенько мене б'є по попі. Але б'є, так? Да? А де ж тут те, що Настя виправилась? Що тут змінилося? Не боляче, коли вона так робить. Образливо. Чого тобі не вистачає від мами? Любові. Вона більше з Вірою, бо що вона молодша, і їй треба увага. Я розумію, що вона мене любить, і... Ти хочеш більше, так, да, любові? Щоб більше уваги так. Було? Ти часто кажеш, що ти її любиш? Не часто, а постійно. Мені дуже було шкода малу. У мене серце обливалось кров'ю. Ой, яка тут Ляля. Боже, яка мила. Це моя менша донечка Вірочка, їй 5 місяців. А ще так усміхається, така гарненька. Маленька принцеса. Мама душі не чає дитинці. Це видно. А можна її потримати? Це від неї залежить. Іди в мене. Робиш. Привіт. Я така щаслива була. Дівчинка хороша. Варвара з вагітності її дуже чекала. Вона їй казала: «Сестричко, давай вилазь, я вже хочу з тобою погратись». «Іди до мамусітки». Це яка бебі-бос собі. Вона настаткова копія. Вона на ГВ в тебе чи вже ти відлучила? Ми з 3 тижнів не на ГВ, а на суміші, так як в неї непереносимість лактози, в принципі, як у нас у всієї родини. Вже почали ми прикорм декілька днів тому, почали з кабачка. На свої 5 місяців вона досить розвинена дівчинка. Вона сама зі спинки з 4 місяців перевертається на животик, намагається сідати. І ми практикуємо саме засинання. І це дуже навіть гарно виходить, вона сама засинає. Більшість разів. Видно, що дитина доглянута, красива, щаслива. Настав час вечері. Чи отримають матусіну солоду від кулінарних здібностей Насті? Вау! Який стіл? Дівчата, це рис з овочами.
Це індичка, запечена в мультиварці. А це теплий салат з грушею та смаженим домашнім каченим філе. І компот, закритий власноруч нами з мамою. Полуничний. Налітайте! Рис не брала, бо бачу, що трохи підгоріла цибуля. Тож я взяла салатик. Каріна, ти ніколи в житті не їла пригорівшої цибульки чи що? Бракує у цьому салаті гірчиці у зернах і трохи меду. Я ж йшла не на майстер-шеф, а все-таки на супермаму, тому можуть бути деякі недоліки. Однаково супер, що ти з двома дітьми і сама все приготувала. Це великий плюс. Нам, на жаль, не вдалося спробувати цю індейку, вона просто нам її не порізала. Їжа, як на мій смак, несмачна. Коли ми спілкувалися з твоєю донькою, вона, як дитина, все відверто розказує. І знаєш, чого їй не вистачає? Любові. Вона супер развита, ти, може, і займаєшся, але те, що їй реально зараз потрібно, це не ці вірші. Більше не це, мене, як більше мами. Тебе, так. Я сиділа, тому що я реально про це не знала. Дівчата, можливо, я десь не додаю доньці любові, бо в моєму житті були періоди ще до залежності, які я не можу згадати без сліз. Моє особисте життя почалось з 14 років. Але почалось воно не дуже добре, бо мене зґвалтували. Це було в нас в селі, там, де дідусь з бабусем. І це був мій знайомий, якого я давно знала. Вийшло так, що він покликав гуляти. Він просто, тупо, грубо кажучи, мене затягнув в старий сільський туалет, який де на творі знаходиться. Боже, який жах, я не можу. Я навіть не могла крикнути, тому що він затулив рота, і я навіть не могла нічого зробити. Просто ці ситуації. І потім одягся, розвернувся і пішов. Я спочатку стояла в істериці просто, одяглася, тому що розуміла, що потрібно йти додому. Боже, голова заболіла. Голова очень, да. Реально. Шок. Боже, коли я це почула, я навіть не могла уявити, що у неї було таке в житті. Ще саме смішне, ця ситуація якось вплинула на мене дуже дивним образом, тому що мені почало навпаки хотітись. Через те, що це було зґвалтування, не було тих відчуттів, які можна там отримати так, під час сексу. І я хотіла відчути, як це може бути, коли це нормально. Бажання мати більше статевих стосунків після зґвалтування може бути захисним механізмом психіки, коли людина несвідомо прагне таким чином контролювати сексуальну частину власного життя. Це часом єдина можлива реакція психіки в таких страшних обставинах. І вкрай важливо пропрацювати все зі спеціалістом, адже людина може ховати переживання в собі. З самого початку я помітив, що емоційний стан матусі дещо відрізняється від того, що вона розповідає. Ймовірно, саме ця непрожита історія і тримає в Анастасії негативні емоції. Його посадили? Перше запитання. Я нікому не розповіла про це. По цей день навіть мама про це не знає. Я не знаю, чому вона такий тривалий час мовчала. Я б усю Україну підняла, щоб цього покидька посадити. Чому ти батькам не казала? Я не казала батькам, насамперед, тому що в мене, в принципі, з батьками дуже складні відносини ще з самого дитинства. Частіше за все мама була на роботі. На базарі, на приватний підприємець зі своєю подругою, вони займаються штори, тюлі. До моїх 3 років тато працював, він їздив по торговим точкам як менеджер там по алкоголю. Коли почав налягати на алкоголь, його звільнили. Він тупо сидів вдома, почав дуже багато пити, дуже багато піднімати руку.
Що на мене, що на маму. Дитина просто 5 років сидить, там щось малює, він, ну, так дозволяв собі підійти головою тупо об стіл. Було навіть не так боляче, як було прикро за те, що він тупо підійшов, це зробив, ну, типу, як я, наче, ну, іграшка якась. З 14-15 років почала огризатись. А вже почались в нас бійки між собою. Був навіть момент, коли він мене майже задушив. Я вже тупо, ну, відключилась. Мама вчасно просто прибігла. Саме через те, що він мене бив з раннього дитинства, я все життя почувалася винною. Тепер я розумію, що з тобою. Тому що ти настільки була ображена на весь світ, що ти тікала від... Просто від самої себе. Весь час я намагалась просто це тупо викинути з голови. Я розумію, що це потрібно проговорити, це, ну, якось завершити просто цю історію, поставити крапку, але це до сьогоднішнього дня це було надто складно. Це, ну, типу, як табу було, щоб комусь щось відкрити і, ну, показати свою душу. А тепер ти це говориш на всю країну. А я тобі скажу, це допомагає. Але я думаю, що так, з цього починається твій шлях, що ти йдеш у вірному напрямку і тобі стане легше. Коли тебе батько бив, що ти відчувала? Свою незначимість. Що я, ну, я ніхто. Ну. І тепер задумайся над цим реально, що дуже багато ми почули схожих речей від твоєї доньки. Що вона боїться там щось сказати тобі, вона боїться, що ти її вдариш. Задумайся, щоб у неї теж не були такі наслідки потім. Вона переносить цю модель родини на свою доньку. Вона так само її б'є, як бив її батько. Вона жодних висновків з дитинства не зробила. Зараз от я зустріла нарешті людину, якій я довіряю. Це мій чоловік, ми з ним проговорили вже все, і прийнято рішення, ну, мною особисто зараз, що я піду до психолога, щоб це все пропрацювати. А ми з твоїм чоловіком сьогодні познайомимося? Дівчата, чоловік на роботі, вибачайте, він просто не встиг по часу приїхати до нас. Надіюсь, ти до нас прислухаєшся, і ми віримо, що не дарма ми провели цей час з тобою. І я думаю, що все в тебе вийде і все буде добре. Дякую, дівчата. Мені потрібна була ця підтримка. Я прислухаюсь до ваших порад. Вона нас вислухала і хоче змінити своє життя. Це просто чудово. Дякую, в принципі, взагалі проєкту. Ви багато на що відкрили мені очі. А на що Насті відкриє очі Дмитро Карпачов? Доброго дня. Вітаю. Слухайте, на вашу думку, чому не можна бити дитину? Просто після того, як сама це пережила, я розумію, що цього робити не можна, але зривалась. Порушуються кордони. Кордони на фізичний контакт. Я вже більше 8 місяців цього не роблю, і я себе стримую, і я з цим працюю. Вашій доньці на що брехати? Мамам. А вам брехати причина є. Хочеться ж виглядати пристойно. Завжди боляче від цього, я завжди перед нею вибачаюсь. А потім знову це робити. Це найгірше. Бо дитина звикає до такого ставлення. Коли з тобою можуть робити що завгодно, головне після того вибачитися. Ми будемо з цим працювати. Як ви будете працювати? До психолога піду, щоб це якось не зриватися. Так, а ви ж досі не пішли, чому підете зараз? Піду, тому що розумію, багато проблем викрились просто навіть для мене. Які були десь там всередині, і їх тепер потрібно пропрацювати. Я дуже хочу, аби ви усвідомили, що ви сама не впораєтеся. Ви просто не будете помічати багато речей. Тому вам обов'язково треба допомога професійного психотерапевта. Дякую. А ще хотіла запитати, як пройти кризу 6 років, знають, щоб не було цих скандалів, істерик, моїх зривів? Про яку кризу йдеться? Вона може вести себе добре, коли там хтось є поруч, а коли ми знаємо там, наприклад, вдвох, там можуть бути там і істерики, і скандали, і крики, ну, на мене. Я так... Вона вам повертає вашу поведінку. Ви дозволяєте собі взяти її особисті речі і зробити вигляд, що ви їх викинули. Там поваги до дитини немає. Цього боку я не дивилась. У вас досить викривлене розуміння того, як любити дитину. Бо ви просто її не цінуєте, не поважаєте, ви дозволяєте собі її бити. Згодна. Ви з дитинства готуєте її до того, аби вона спробувала наркотики. Поясніть, як? Ні. Розумієте? Розумію. А як?
Давайте навіть своїм перевіримо. Прикладом. Ні, у вас викривлене розуміння того, що таке задоволення. І коли ви говорите, ти можеш спробувати чіпси, вони шкідливі, але ж це задоволення. Задоволення, воно дуже важливе в житті. Але коли ви формуєте розуміння, що є щось некорисне, але це можна, бо воно приносить задоволення, це шлях до проблем в майбутньому. Так. Є дуже багато інших способів отримати задоволення. Будемо працювати. Дякую. У мене, в принципі, немає більше запитань. На все гарного добре. Дня. До побачення. А чи кайфові оцінки виставили Насті суперниці? За хазяйновитість Насті я ставлю 3. Було чисто в неї. Але індичка не була розрізана, навіть не скуштували. Плов був трохи підгорілий. За виховання дітей Насті я ставлю 3, тільки за те, що вона розвиває дитину, дитина знає якісь вірші, але дитина травмована, Настя б'є дитину, для мене це недопустимо. За самореалізацію Насті я ставлю 0, тому що я хобі побачила, а самореалізації – ні. А в наступному випуску Канна покаже стильну самореалізацію в своїй сім'ї. У мене є донька Поліна і двійнята, синочки. Я фешн-фотограф. У 16 років я відкрила свою першу фотостудію. Та на чому побудований сімейний фешн-бізнес? Це були саме твої ідеї робити такі фотосесії? Ну, зараз це культово, зараз це мода. Робити фотографії голі? Ну, для мене це шок. Це не дитяча фотосесія, це фотографії для чоловічих журналів. Та чим це обернулося для родини? Ми йшли знайомитися з хлопцями, але хлопців в кімнаті не було. Я щось не розумію, де твої діти? Ми побачимо їх. Пройшло вже більше, ніж 4 роки, але це все так, воно болить. Ну, це просто жахливо.